Окупація українських Криму та Донбасу і порушення Росією прав людини на цих наших окупованих територіях. Другий тиждень про це у Варшаві розповідають представники від України. Там триває нарада ОБСЄ. Сьогодні виступив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він заявив, що звільнення Криму має бути одним із головних завдань ОБСЄ. Розповів голова Меджлісу і про безчинства Росії на окупованому півострові, переслідування кримських татар та етнічних українців. Докладніше далі в сюжеті. Порушення прав нацменшин – ця тема стала головною на нараді ОБСЄ у Варшаві серед українських делегатів. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, сьогодні звільнення Криму лишається одним із головних завдань місії. До того ж, з моменту окупації півострова Російська Федерація не виконала жодного рішення міжнародних організацій і при цьому продовжує порушувати права кримських татар та етнічних українців в анексованому Криму. Главным источником целенаправленного нарушения коллективных прав коренного народа Крыма, а также массовых нарушений прав человека на полуострове является российская оккупация. Начиная с февраля 2014 года Российская Федерация в рамках своих отношений с Украиной нарушила все 10 хельсинских принципов. Ни одна из резолюций ни ОБСЕ, ни Совета Европы, ни Европарламента, ни ООН относительно соблюдения прав крымских татар, коренного народа Крыма и этнических украинцев, не говоря уже о требованиях деоккупации захваченного Крыма Российской Федерации, не просто не выполнены, они цинично проігноровані. А ще Росія ігнорує рішення суду ООН. 2 роки тому вона мала би відмінити заборону Меджлісу, представницького органу кримських татар. Втім, права корінного народу попрала. Факти порушень прав людини окупаційною владою у Криму та на Донбасі підтверджує українська омбудсменка Людмила Денісова. Окрім безпідставних затримань людей, тут присутній тиск, тортури, жорстоке поводження та незаконне утримання. Світову спільноту Людмила Денісова закликала посприяти звільненню усіх українців. Информацию о правонарушениях мы получаем от жертв, их семей и правозащитников. В пенитенциарных учреждениях на сегодняшний день в России на территории Крымского полуострова незаконно удерживаются 113 граждан Украины, в том числе 89 крымских татар. Оккупационная власть продолжает безосновательно задерживать наших граждан. В Крыму любому человеку грозит лишение без свободы без каких-либо надлежащих оснований. Мовні утиски – ще одна тема, на яку дискутували представники країн-членів ОБСЄ. У Росії відразу ж вказали на Прибалтику та Україну. Мовляв, саме тут через новоприйняті закони витісняють російську мову. В результате скандальных законодательных инициатив майданной власти, прежде всего закона об образовании и вступившего в силу 16 июля 2019 года закона о функционировании украинского языка как государственного, русский язык, язык абсолютного большинства населения этого государства подвергся двойной дискриминации на фоне послаблений языкам стран-членов ЕС. Українські делегати не згодні. Кажуть, в Україні мови нацменшини вивчають в університетах та освітніх центрах. Це булгарська, румунська, кримськотатарська і польська. До прикладу, турецьку та чеську навіть вивчають у школах. А ще працює до 200 загальноосвітніх навчальних закладів, де викладають російською. Мне хотелось бы выразить нашу глубокую обеспокоенность ситуацией, сложившейся в сфере образования на оккупированной Российской Федерацией территории Автономной Республики Крым и города Севастополя. В 150 раз сократилось количество учащихся в оккупированном Крыму, обучающихся на украинском языке. Формально осталась только одна такая школа. Значительно уменьшилось количество учреждений образования с изучением крымско-татарского, украинского языков и учащихся в них. Учебное время на их преподавание, что свидетельствует о грубом нарушении оккупационными властями прав украинцев и крымских татар на образование. Аби змусити Росію виконувати резолюції і припинити порушення прав людини на півострові, українські делегати запропонували свої механізми. Мы предлагаем создать международную межпарламентскую площадку, которая бы объединила представителей украинского парламента и членов парламентов демократических государств с тем, чтобы скоординировать международное давление на Россию для защиты прав жителів Крима. Для урегулювання ситуації у Криму щодо утисків кримсько-татарського народу на анексований півострів українські делегати запропонували направити туди спецмісію ОБСЄ. Вікторія Козуб, Заман, АТР.